Згоріли на роботі знову. Цього разу у тимчасово окупованій Макіївці Москолота хотіла Новий рік відзначити. Крім особового складу, якого на місці влучання могло бути кілька сотень, ще у підвалі гарно здетонував склад БК. Результат неофіційно – сотні загиблих і поранених окупантів. Офіційно Міністерство нападу Росії спромоглося назвати цифру 6 десятків загиблих. Можливо, не змогли точно порахувати, бо у різних куточках Росії знову щось спалахувало та обростало бавовною. Детальніше про події 313-ї доби героїчного спротиву українців проти терористичної Росії у матеріалі Олени Рибінської. Є личний состав вооружених сил. Новорічний салют з окупантів у ніч на 1 січня прицільно прилетіло у приміщення ПТУ у тимчасово окупованій Макіївці Донецької області. Саме там, за словами місцевих та російських так званих військорів, окупанти облаштували базу та ще й складували там чимало боєкомплекту. Результат – неофіційно сотні хороших росіян і сотні поранених. На відео з мережі видно, від будівлі не лишилося нічого, лише груди каміння та трупи Москолоти довкола. За добу від вибухів пропагандисти пройшли стадії від заперечення до прийняття. Масово намагалися переконати, що втрат немає або вони мінімальні. За непідтвердженою інформацією, мобілізовані рашисти прийшли туди зустрічати Новий рік. Терорист Гіркін навіть оприлюднив інформацію про сотні мертвих московитів, а також знищення військової техніки поруч. Проте офіційне Міністерство нападу РФ лише каже про 63 загиблих окупанти. Реальні цифри, як завжди, назвати бояться. Тоді як управління стратегічних комунікацій ЗСУ повідомило про близько 400 загиблих російських мобілізованих. Інші джерела називають ще більшу цифру – до 600 загиблих російських загарбників. У тимчасово окупованому Бердянську теж щось вибухало. Брехливі окупанти кажуть, то працювало ППО і навіть є знищений безпілотник. Та з інформації від місцевих вибух був потужним, пролунав не за містом, а дим іде від території аеропорту. Святкова бавовна розквітла і біля російського аеродрому Балтимор у Воронежі. Місцеві жителі пишуть про гучний вибух неподалік військового литовища. Влада регіону поінформувала знову ж про роботу ППО. Відомо, що на аеродромі Балтимор дислокуються бомбардувальники Су-34. Також це постійна база 47-го бомбардувального авіаційного полку армії РФ. Горіло вночі і у російському Брянську. За інформацією з мережі, безпілотник пошкодив один із енергооб'єктів у Клімовському районі. Опісля почалися перебої зі світлом. Українські захисники за минулу добу знешкодили 720 окупантів. Загалом таких уже майже 107,5 тисяч. Підсмалили і 9 бойових броньованих машин, знищили 6 артилерійських систем. Доліталися в нашому небі і 44 рашистських безпілотники. Як і остаточно приїхали 5 одиниць автомобільної техніки. Воїни світла, сили оборони цієї ночі знову боронили наше небо і країну. Російські терористичні війська випустили по Україні дрони камікадзе і ракети. Повітряні сили збили 39 шахедів, 2 БПЛА «Орлан-10» та ракету Х-59. Безпілотники іранського виробництва минулої ночі тероризували столицю і область. Вибух пролунав у Деснянському районі Києва. Інформацію підтвердив міський голова Віталій Кличко. Постраждав 19-річний хлопець, його ушпиталили. Пошкоджені об'єкти енергетичної інфраструктури. Об'єкт критичної інфраструктури пошкоджений також під час атаки Київщини. Зачепило й приватні будинки. 11 пошкоджених приміщень у Фастівському та Обухівському районах. Постраждалих немає. А ось такими ракетками нам пуляють. Фортеця незламності, Бахмут і його околиці щодня під обстрілами московитів. Там тривають інтенсивні бої. Українські воїни звітують про ситуацію в місті. У нас на нашій ділянці оборони вперли вчора, так як таргани, декілька разів прийшлося підвозити БК. В Бахмутській конгломерації лінія оборони стоїть, лінія оборони тримається.
Не хвилюйтесь, зберігайте спокій. Всі на своїх місцях роблять свою роботу. Як і на своїх місцях на фронті й снаряди 152-го калібру вітчизняного виробництва. Такого висновку дійшли ОСІНТ-дослідники з моніторингової групи Ukraine Weapons Tracker, проаналізувавши кілька фотографій з передової. На світлинах видно, як боєць підписує снаряд, і він нагадує ті, які анонсував Укроборонпром. Також дослідники відзначають маркування на метальних зарядах. Воно свідчить, що рік виготовлення снарядів – 2022. Олена Рибінська, 5 канал. Друзі, для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроєкти, зробіть 3 простих кроки. Підпишіться на YouTube 5-го, лайкніть та напишіть коментар. Для вас це секундна справа, для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію 5-го справді великою.